У Дніпрі з 11 травня учні 5-11 класів поставили на паузу дистанційне навчання та повернулися за шкільні парти. Як воно адаптуватися до традиційних уроків після тривалого навчання онлайн? Чи встигають за програмою і чи лунатиме цьогоріч останній дзвоник на подвір'ї дніпровських шкіл? Про це у студії відкритого поговоримо із директоркою навчально-виховного комплексу номер 148 «Планета щастя» Наталією Мітіковою. Вітаю, пані Наталія! Я вас вітаю. І для початку розкажіть, будь ласка, з яким настроєм діти повернулися за шкільні парти після тривалого навчання онлайн? Чи плануєте за допомогою психолога налаштувати учнів до традиційних уроків? Зразу кажу, безумовно, так. Діти прийшли надзвичайно щасливі. Більш того, не тільки діти. Прийшли дуже щасливі батьки через те, що вони на кінець-то зможуть жити іншим життям і не виконувати обов'язки, ну чесно кажучи, помічника вчителя, бо треба й домашній контроль. Діти раді надзвичайно щасливі бачити однолітків, однокласників, вчителів. Випускники щасливі, що вони зможуть підготуватися вживу хоч би останні тижні до зовнішнього незалежного оцінювання. Ну і найголовніше – вчителі. Ну, по-перше, чесно кажучи, втомилися, бо це дуже напружена робота, якщо її робити добросовісно. А по-друге, ми на кінець-то зможемо посміхнутися, доторкнутися, допомогти, підтримати, пожурити, може гикнути на когось. Тобто вживу спілкуватися з дітьми. Добре. Ось щодо навчальної програми. Як проходитиме навчання? Чи треба надолужувати згаяне, передусім, учням 5-11 класів? Ну, я прошу батьків не хвилюватися через те, що ми адаптували всі школи, всі адаптували календарні плани. Це ті плани, за якими працюють вчителі, відповідно до дистанційного освітнього процесу. Через те надолужувати не треба. Як так? Ми встигнемо за цей час провести всі контрольні заходи вживу, хоч деякі провели вже дистанційно. Як зарекомендувала себе дистанційна форма навчання? Можливо, карантин відкрив нові можливості для освіти? Звичайно. Ну, по-перше, це технології, які дають зовсім інші можливості. По-друге, це вміння вибудовувати, перш за все, комунікацію на відстані. А це для освіти і взагалі для будь-якого спілкування найголовніше. Комунікацію міжпрофесійну, комунікацію з замовниками освітніх послуг, тобто з батьками, комунікацію з учнями. І це дає нам перспективи на те, що можемо ці процеси вибудовувати саме таким чином, використовувати сучасні технології. Хоч живе нічим не заміниш, але це може бути як варіант. Ну і по-третє, ми навчилися аналізувати надзвичайні ситуації. І шукати вихід. Коли плануєте закінчення навчального року? У травні чи в червні? Ну, за пропозиціями, відповідно, Міністерства освіти, може бути, ну, це не документи, це розсуди, може бути продовжений навчальний рік. Для нас, наприклад, що недоцільно продовжувати його як такий. А можна робити, відповідно, корекційні, академічні і так далі школи. Рішення, відповідно до звернення міністерства, приймає або замовник, або сьогодні ж автономія, кожен навчальний заклад окремо. У якому форматі буде проходити останній дзвоник і як просувається підготовка до нього? У якому форматі? Ну, по-перше, для телеглядачів, які закінчували школи 10-15 років тому, а це, може, і наші батьки, то ми давним-давно не проводимо так звані лінійки от вашого дитинства, мого дитинства, вашого дитинства. Хоч обов'язково є частина така серйозна, глобальна, частина подяки. Обов'язково в нас буває, називається це планетне коло, бо ми планета щастя. Дівчатка на стільчиках, хлопці 4, 9, 11 випускники поруч і представники усіх класів. Це коротка церемонія, офіційна і солідна. Там нагороди кожному класу, що здобуть за рік, за перемоги в предметних олімпіадах, творчих конкурсах, особисто учням за спортивні досягнення, за лідерам парламентського руху, батькам якісь. І всі ці нагороди йдуть з представниками відповідно до класів. А там проходять свої дзвонички. Дякую за відповіді, пані Наталія, і що завітали на відкритий. Сьогодні у нас в студії була директорка навчально-виховного комплексу номер 148 «Планета щастя» Наталія Мітікова. Говорили про повернення учнів до звичного шкільного життя та підготовку до останнього дзвоника.